перші в історії пляжної боротьби змагання Одеської області серед кадетів, юніорів та дорослих зібрали близько 100 учасників. Чемпіонат області проходив на оновленому спортивному майданчику для пляжних видів спорту Міжнародного гуманітарного університету на 8-й станції Великого фонтану. Організатори турніру – Всеукраїнська федерація пляжної боротьби і Одеська обласна федерація пляжної боротьби за підтримки Національного університету Одеська юридична академія, Міжнародного гуманітарного університету, громадської організації «Мангуст» і управління фізичної культури та спорту Одеської облдержадміністрації. Федерація пляжної боротьби України і Федерація греплінга України давно працює з Одеською національною юридичною академією. Там один із наших лучших залів з усіми умовами нам предоставлено. Мы видим, сколько делает Академия Сергей Васильевич Кивалов для развития спорта, для развития массового спорта. Спортивний майданчик для пляжних видів спорту на 8-й станції Великого фонтану був відкритий після реконструкції всього 3 місяці тому. Але вже прийняв і чемпіонат з регбі, і чемпіонати з пляжного волейболу, а також чемпіонати по різних інших пляжних видів спорту. Вище також знаходяться критий спортивний комплекс і відкритий стадіон Міжнародного гуманітарного університету, де проводяться змагання з різних видів спорту, як національного, так і європейського та світового рівнів. На сьогодні це місце є одним з головних центрів спортивного життя міста і країни. Знаете, когда люди, которые действительно озабочены тем, чтобы наше поколение, поколение детей развивались, занимались спортом, когда люди, которые думают о том, что в городе необходимо строить спортивные площадки, и президент нашего университета Сергей Васильевич Кивалов делает все для того, чтобы такие площадки открывались, для того, чтобы развивалась эта спортивная инфраструктура. И когда есть люди, которые действительно этим озабочены, наверное, Одесса будет развиваться, а за ней и Одесская область, и вся Украина. Серед учасників були навіть ті, хто ніколи не займався подібним видом спорту. Організатори турніру запевняють, що завдяки підтримці президента Федерації спорту проходить велика кількість змагань різного рівня. Всі учасники були поділені на категорію за віком та вагою. Пляжна боротьба – це дуже простий вид спорту. От на цих соревнованнях – це офіційний чемпіонат області. И здесь принимают не только борцы вольного стиля, есть чемпіони мира по сумо вступають, є призери чемпіонатів мира по самбо. Поэтому оно уравнивает шансы немножко. И борьба чем проще, тем оно интереснее. Многие из них – это борцы вольного стиля, есть пару борцов греко-римского стиля, и есть ребята, которые выступают по грэпплингу, панкратиону, ММА. Ну, основная база спортсменов, которые сегодня выступают, это вольники. На турнире около 100 человек, 98 спортсменов участвуют, но качество этих спортсменов очень сегодня радует, потому что практически каждый участник в каждой весовой категории – это как минимум призер или чемпион Одесской области по вольной борьбе, либо по грэпплингу, по ММА. В цей день для всіх учасників змагань відбулася ще одна важлива подія. Міністерство молоді і спорту України присвоїло Всеукраїнській федерації пляжної боротьби статус національної. Конечно, сегодня очень приятно, что даже в этот же день, вот только что в министерстве, эта федерация обрела статус национальной федерации. То есть сегодня этот вид спорта и признан на Украине, имеет статус национальный, и мы входим в Международную федерацию пляжной борьбы сегодня. На сегодняшний день у нас уже больше 100 спортсменов, которые участвуют в различных спортивных соревнованиях на уровне чемпионата Украины, чемпионата Европы. И мы надеемся, что на сегодняшний день, став центром пляжной борьбы на Украине, и, возможно, мы скоро будем центром пляжной борьбы в Европе. Для участников змагань також була хороша мотивація – призовий фонд у розмірі 50 тисяч гривень. Це велика рідкість для такого рівня змагань, тому для участі в турнірі були зібрані найкращі спортсмени, а глядачі мали можливість спостерігати яскраві фінальні і півфінальні поєдинки.